Сервіс Open Data Bot перевірив дані юридичних компаній з єдиного державного реєстру юросіб і відмітив близько 17 тисяч компаній, які або належать росіянам, або білорусам, але працюють в Україні. Відтепер в карті компанії на OpenData будуть вказувати, якщо серед власників є російські чи білоруські громадяни. Поговоримо про цю ініціативу безпосередньо з засновником проєкту OpenData Bot Олексієм Іванкіним. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, 17 тисяч компаній ви знайшли, але перевірити однозначно в рази більше довелось. Наскільки довгим був цей процес, щоб знайти, відшукати кожного росіянина, кожного білоруса поміж засновників чи власників бізнесу, який працює в Україні? OpenData Bot – це платформа роботи з державними даними, і в нас є інформація про кожний український бізнес. І так, ми десь тиждень потратили на це, але зараз по кожній компанії є відмітка. І взагалі в Україні десь 600 тисяч працюючих товариств з обмеженою відповідальністю. Тобто ці 17 тисяч – це десь 3% з них. Тобто, на вашу думку, це багато чи мало? Ми ж розуміємо, що зараз бізнес буде всіляко відсувати від себе будь-які компанії, які пов'язані з Росією, тому що це і репутаційний ризик, і те взагалі чисто по-людськи, як то кажуть. На вашу думку, 3%, як це вплине на економіку, якщо ми відмовимось від співпраці з цими компаніями? Ми повинні розуміти, що це 3% за кількістю, але серед цих компаній є компанії, які є лідерами у своїх галузях. Наприклад? Наприклад, можемо взяти, ми їх відсортували за виторгом, тобто за торгівельним оборотом, і на першому місці була така Вента ЛТД з Дніпропетровська, з Дніпра. Це фармакологічна компанія. І що цікаво, що з виторгом в 13 мільярдів гривень за 2020 рік, вони мають прибутка аж 80 мільйонів гривень. Тобто, коли ми всі знаємо, що у фармакології є надприбутки, ця компанія показала десь 0,5% від оборота як свій прибуток. Тобто, по багатьом з них, ці компанії є взагалі питання, як вони працювали. Скажіть, будь ласка, ми назвали тільки одне, давайте ще перерахуємо. Mm-hmm. Люди мають знати, з ким вони мають справу. Тому що особисто я так прискіпливо в магазин, як зараз, я ніколи не ходила. Я просто вичитую кожну торгову марку, дивлюсь, перевіряю, щоб там, не дай Боже, не було російського. Тому важливо назвати хоча б основних якихось. Так, звичайно. З тих компаній, що мають найбільший виторг та відомі, це Брокарт Україна, це Кривий Ріг Цемент, Нісан Мотор Україна, Житомирський м'ясокомбінат, ТАТ Нефть АЗС Україна та ще багато інших. Це може бути все, що завгодно. Це може бути готельна мережа, нафтова компанія, туристична агенція. Пане Олексію, дуже коротке уточнення. Як бізнесу і, можливо, чи можуть громадяни дізнатись, які з компаній мають російський слід або білоруський? Дуже коротко. Це дуже просто. Кожен бізнес повинен перевірити своїх ключових партнерів та вирішити, на яких умовах з ним працювати. Тобто це дуже просто. Просто відправити в OpenData Bot коди ваших ключових партнерів та переглянути, чи нема їх відмітки, що в них є власники з Російської Федерації або Республіки Білорусь. Великий бізнес може звернутися до нас, та ми допоможемо йому перевірити всю базу, якщо вона дуже велика. І ще є один момент, що трудові колективи, вони теж повинні знати, на кого вони працюють. Згодна, абсолютно.
Згодна, тому що війна на економічному фронті, вона не менш важлива, і ми маємо перемагати і тут теж. Олексій Іванкін, засновник проєкту Open Data Bots, був з нами на зв'язку. Говорили ми про підприємства, які, в яких знайшовся цей російський і білоруський слід. Відмовитись від їхньої продукції чи від їхніх послуг може абсолютно кожен з нас. І тепер це легко, зокрема, із платформою Open Data Bot.